Слава Україні, шановне товариство, вітання зі споконвіки на віки українського Донбасу. Нині 23 травня. 23 травня українці традиційно відзначають День Героїв. Саме в травні, в ці травневі дні, трагічно загинули великі сини української нації від рук тих самих окупантів, тих самих ворогів, тих самих росіян, батько самостійної України Микола Міхновський, головний отаман армії УНР Симон Петлюра, полковник Української військової організації, організації українських націоналістів Євген Коновалець. Колись ми про героїв читали в книжках, колись ми захоплювалися героями. Тепер тут, на Донбасі, я бачу десятки і сотні українських героїв, які б'ють російську навалу, які посадками завалили трупи ванюшек, які прийшли непрохано на нашу землю. І сьогодні я вітаю всіх українців з Днем Героїв. І вірю, що нарешті з'явиться офіційне свято День Героїв. Вірю, що президент підтримує відповідну петицію про офіційне свято 23 травня, День Героїв. Вірю, що держава належно вшановуватиме героїв, які безсмертні, які на небі, і героїв, які повернуться в Україну. Україна – героїчна країна. Україна – нація героїв. Україна має героїчне минуле, Україна має героїчне теперішнє, і Україна матиме велике і героїчне майбутнє. Слава Україні!